17-ї години з боку Росії почалися обстріли Миропільської громади. Снаряди прилетіли по центру села Запсілля. Від вибухів постраждала будівля старостату, у якій розташований центр надання соціальних послуг. Вікна всі на першому і на другому поверсі повністю вибиті. У дверях дірка, і так, як ви побачили, у нас і в приміщенні від осколків, в стінах пробоїни. Пощастило, що це було після п'ятої. Якби це було, я вийшла звідси, було без 10:05. Якби я вийшла трохи пізніше, то... Внаслідок ворожого обстрілу в селі постраждали 6 будинків місцевих жителів. У хатах повибивало вікна, уламками побиті стіни, покрівлі, газопровід. Один із будинків зазнав серйозних ушкоджень. Відновлення оселя не підлягає. Господарів на момент обстрілу вдома не було. Тимчасово проживають Суми, оскільки в часті обстріли це багатодітна сім'я. Звісно, бояться за своє життя, за життя своїх дітей. Тимчасово проживають у Сумах. Хотіли повернутися в Запсілля, оскільки трішки було потихше, але добре, що не повернулись. Повертатися сім'ї нікуди. Від Запсілля до Росії кілька кілометрів. Виїхали із села переважно сім'ї з малими дітьми. Проте багато місцевих, навіть попри часті обстріли, не планують лишати свої домівки. Працівники Центру соціального захисту теж всі лишилися на місці. Ходять на роботу і надають послуги малозахищеним верствам населення. Виїжджати ні, нікуди. Це рідна хата, рідна земля, рідний край. І я нікуди не збираюся. Ну, робимо як. Перебухкало, переховались, прибігли на роботу. А так, так і живемо, все нормально. Сподівання, що все буде на краще, наладиться. От таке, щоб не боятися ночі, щоб не бігати підвал, щоб спати, як кажуть, як нормальні люди сплять, а не діти в курточках. Оце такі сподівання. Небезпечно жити. Ну, віримо в ЗСУ і в перемогу. Новини СТС. Сьомого грудня в конгрес-центрі СумДУ відбулось нагородження спортсменів та тренерів за вагомий вклад у розвиток українського спорту. Сьогодні спортсмени «Інваспорт» отримали звання майстра спорту України з своїх видів спорту. Так само сьогодні було вручення звання заслуженого тренера України. Це дуже вагома нагорода для кожного тренера. Це така бажана нагорода, визнання праці тренерської. Звання заслуженого тренера отримала Галина Медведєва. Її вихованець Дмитро Петренко приїхав з Німеччини, аби привітати та підтримати. Емоції самі позитивні. Тому що завжди приємно, коли оцінюють твою роботу. Завжди приємно, коли до тебе відносяться з уваженням, розумінням, допомагають, чим можуть. Тому найкраще. І ще, що важливо, що в такий момент приїхав підтримати мене мій спортсмен, з яким ми вже працюємо, це Петренко Дмитро. Для Єлизавети це вже друге звання майстра спорту, але вона не планує зупинятись. Я зараз дуже багато тренуюсь і хочу, скоро ми поїдемо на чемпіонат Європи. Сподіваюся, що я там щось виграю. Загалом цілі на Дефлімпійські ігри. Дуже хочу їх перемогти. Під час заходу спортсмени обговорили майбутні плани, а керівництво адміністрації запевнило в цілковитій підтримці розвитку спорту серед жителів Сумщини з інвалідністю. Ми хочемо, щоб інваспорт був таким центром, який би надавав можливість всім людям, які є інвалідами, надавав можливість, надавав шанс на нове життя, на розвиток, на здоров'я. Будемо далі формувати спільно з вами там ті потреби, які є для занять спортом, для підготовки до змагань, для популяризації занять спортом. І далі будемо спільно разом працювати. І хочу вам подякувати за вашу активну позицію спортсменів, тренерів, всім, хто задіяні в цьому процесі. Це насправді дуже важливо, і ви робите дуже хорошу і корисну справу. Юрій Коцяр, Максим Близнюк, новини СТС. Вчителі 15-ї школи долучились до міжнародного проєкту, мета якого – озеленити школу та залучити школярів до командної роботи.
школа взяла участь у благодійному проєкті від Асоціації виробників Нідерландів та України, які запропонували українським школам. Цей проєкт має назву «Flowers for School». Школі надіслали ящик саджанців. Час посадки обрали не випадково. Квіти морозостійкі та цвітуть ще краще, якщо висадити їх взимку. Квіти особливі. І я думаю, для нашої школи це буде дуже таким, знаєте, знаковим моментом, коли ми під час війни, але незважаючи ні на що, намагаємося долучати своїх дітей, батьків, свою команду до такої потрібної на даний час справи. До висадки квітів долучились учні 10 класу. Говорять, ці квіти мають особливе значення. Це символ, в першу чергу, нашої незламності, як українців, як сумчан, як школярів 15-ї школи. Це дуже важливо, і я вважаю, що треба підтримувати нашу країну, і це дуже актуально в наш час. Вже навесні висаджені школярами тюльпани, крокуси і нарциси зацвітуть як символ нашої перемоги. Разом до перемоги і до озеленення наших шкіл. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС. Вдягни хустку, збережи свою силу. Перед Всесвітнім днем української хустки сумчанок запросили до сумської фотостудії «Мальва» на фотосесії з хустками. Ми незадовго оголосили флешмоб «Отримай свою експрес-фотосесію до Дня хустки». Ось саме ми запрошуємо всіх небайдужих сумчан прийти до нас у студію, зробити своє фото в хустці. Від дня створення фотостудії «Мальва» родзинкою її діяльності є саме український стиль. Безцінні експонати – ці давні вишиті сорочки. В парі з сорочкою – неодмінна й хустка. Їх в цій українській світлиці щонайменше півсотні. Була на Україні така дуже відома фабрика, яка робила платки, які дійсно прославили нас на весь світ. Називалася вона «Баранівська фабрика». І вони ткали хустки обов'язково як от такого яскравого кольору на ринку старовинних речей антикваріату. Це велика така знахідка, рідкість. Та, і якщо пощастить, то вона з'явиться в нашій колекції. Нещодавно мальвинцям пощастило з дуже рідкісним експонатом. Нам вдалося все-таки знайти, роздобути намітку. Жіноча намітка – попередниця української хустки. Перші згадки про намітку датовані ще 11 століттям. Це справжній оберіг український, називається намітка. Дівчина, яка виходила заміж, то вона вперше одягала їй намітку. Коли вона народжувала дитинку, то в намітку також приймали немовля. Це було дуже сильним таким оберегом. Але саме з хусткою пов'язано надзвичайно багато і побутових, і святкових, і навіть містичних традицій українців. Хустка – символ жіночності і оберіг, ознака віку і статусу дівчини чи жінки, і навіть символічна мова кохання. Коли дівчина дуже любила хлопця, але це ж не можна було сказати прямо, да, то вона йому могла подарувати хустку з тим, що гарбуза ти не отримаєш, можеш засилати сватів. Хусткою пов'язували руки молодих, то було, значить, на знак міцної сім'ї. Вже втретє у фотостудії «Мальва» пані Наталі разом з учнями свого класу. Саме для них цей урок народознавства. На таких зібраннях учні більше дізнаються про історію українського національного одягу, а відтак і про історію України. А нині це особливо важливо, говорить педагог. Не так багато таких місць, куди можна було привести залюбки своїх дітей, де б вони почерпали всі ті знання про історію України, про звичаї, традиції. І не тільки почерпали знання, але і відчули цей колорит в одязі, в самій атмосфері, тому що тут завжди панує українська музика. Тут душа, тут серце. Разом до перемоги. А перемога наша буде тільки в тому випадку, коли ми будемо допомагати нашим військовим і виховувати достойно наших дітей. Тому що хлопці на передовій, наші військові, там саме із-за них, тому що вони – наше майбутнє. Мальвинці стверджують, що протягом століть українки створили щонайменше 100 способів пов'язати хустку. В різних частинах України склались свої місцеві традиції. Кораблик – так зав'язували хустку на Поділлі. А ось такий спосіб – гуші з вушками –
до вподоби жінкам на Гуцульщині. П'ятикласницям подобаються їх нові образи в хустках. Це хустка від моєї бабусі. Мені тут дуже подобається, я тут уже другий раз. А ти вже взагалі хустку носиш? Ну, а коли йду на щедрівку, там пояси ще може, таке українське свято, я одягаю хустку. Вона думає, чорна і біла. Я подумав взяти білу, і я вибір не пожаліла. Амалії теж до вподоби стародавній український одяг. Чим подобається цей одяг? Його складно одягати, його багато, але от чим він гарний? Тим, що він дуже різнобарвний, і те, що він якийсь, ну, навіть не знаю, як його описати, він дуже якийсь такий легенький, об'ємний. Такого одягу, як в українців, він ще ніде немає. В ньому зручно? Так, в ньому, ну, зручно, просторно і не холодно. Пані Валентина допомагає мальвинцям Світлані та Ользі у їх волонтерській роботі. Нині ж і сама жінка в образі, де оригінально поєднуються одразу дві українські хустки, пов'язані давнім способом. Атмосфера дуже гарна, дуже добрі дівчатка, і взагалі багато знала я багато такого нового для себе з нашої історії, історії України. Зараз у Мальві працює фотолокація резиденція Святого Миколая, а далі майстрині запрошують сумчан на різдвяні і новорічні фотосесії. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.